Вітаю в ефірі новини АТН у студії Лариса Говина. Коротко про головне. Тільки вихожу з машини. Удар слышу, и слышу только осколки сыпятся, и залетает на бордюр вот эта машина, которая стоит. Десятка, да. Ну, ребята побежали, когда сломан уже, дверь открывать к водителю. Аварія у селищі Високий. Зіткнулися вантажівка та два легковики. Щоб дістати одного з водіїв, рятувальникам довелося розрізати кузов авто. Кримінальне провадження щодо розгляду стосовно Штипи. Обвинувального акту підсудно Орджонікідзевському районному суду міста Харкова. Підставлю його закриття чи повернення обвинувального акту до прокуратури не вбачається. Суд призначив до розгляду справу Нелі Штепи, екс-мера Слов'янська. Справу направляли вже у 5 харківських судів. В останньому, Орджонікідзевському, знову слухатимуть спочатку. Выхожу, первая потекла кухня и туалет. Я когда зашла в эту комнату, здесь просто шел ливень горячей воды. В этой комнате и в коридоре. Дірки у стелі, мокрі стіни та відсутність світла в квартирі. В одному з житлових будинків міста гаряча вода прорвала трубу. Окропом залило половину під'їзда. Що з цього приводу кажуть комунальники? Тепер детальніше. Аварія у селищі Високий. Внаслідок ДТП за участі вантажівки та двох легковиків. Один із водіїв опинився у металевій пастці. Постраждалого рятувальники діставали за допомогою спецобладнання. Подробиці у матеріалі Аліни Тюхай. Саме з цієї груди металобрухту, що залишилася від чері, вранці надзвичайники визволяли водія. Внаслідок зіткнення, що сталося у селищі Високий, між чері, вантажівкою та вазівкою, 23-річного чоловіка затисло між сидінням та кузовом китайського авто. Водій легкового автомобіля був заблокований. Його неможливо було так дістати, для того, щоб передати лікарям. По приїзду наші фахівці спрацювали спеціальним обладнанням, це гідравлічне обладнання. Олексій самого моменту аварії, каже, не бачив, бо саме заїхав на заправку. Втім, спостерігав, як водія чері без тями діставали з автівки та забирали до лікарні швидкою. Тільки вихожу з машини, удар слышу, і слышу тільки осколки сипяться, і залітає на бордюр вот эта машина, которая стоит. Десятка, да. Ну, ребята побежали, когда сломан уже, дверь открывать к водителю. За словами власника вантажного автомобиля Сергія, він приїхав на місце, щойно дізнався про ДТП. Вискочила машина, вон, зрізала і вдарилася. Те, що чері виїхала на зустрічну смугу, чим, власне, і спровокувала аварію, припускає і Микола. Короче, маршрутка поворачувала направо. На чері, на там. Пішов його на обгон, спішив, видать, сильно. І вискочив на встречну. Ударився з фурою. Фура його протягнула, там я не знаю, скільки метрів, ви бачили. Наразі ж інформація про аварію зареєстрована у Харківському відділі поліції. Всі обставини та причини ДТП з'ясовуються. Аліна Тюхай, Роман Даніщук, агентство телевидения новості. Суд призначив до розгляду справу одіозної Нелі Штепи, екс-мера Слов'янська. Її затримали у 2014 році, після звільнення міста від окупантів. Звинувачують Штепу у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, що спричинили загибель людей, а також у створенні терористичної групи чи організації. Розгляд справи відносно Нелі Штепи в Орджонікідзевському суді не могли розпочати більше ніж рік. Штепу звинувачують за двома статтями Кримінального кодексу – у посяганні на територіальну цілісність та створенні терористичної групи. Затримали її ще у 2014 році, оголосили підозру та взяли під варту. Щоправда, потім випустили. Справу направляли вже у 5 харківських судів. В останньому, Орджонікідзевському, знову слухатимуть спочатку. Напередодні 22 жовтня усі учасники процесу зібралися на підготовче засідання, а вже 23-го представники Феміди, вийшовши з нарадчої кімнати, вирішили – обвинувальний акт відповідає усім нормам, отже справу призначили до розгляду.
Кримінальне провадження щодо розгляду стосовно Штепи. Обвинувального акту підсудного Орджонікідзевському районному суду міста Харкова. Підставлю його закриття чи повернення обвинувального акту до прокуратури не вбачається. Обвинувальний акт відповідає вимогам КПК України, в зв'язку з чим колегія суддів вважає за можливе призначити судовий розгляд. Сама Штепа від спілкування з журналістами напередодні відмовилася. Наступного дня до суду не з'явилася. Однак ані вона, ані її захисники щодо початку розгляду справи заперечень не мали. Вона на похованні близького родича сьогодні. Це, я вважаю, достатньо вагома причина відсутності. Позиція защиты, що вже 5 років длиться судебне засідання, пора вже приймати якесь рішення. Об этом ми сказали вчора. Сьогодні назначили к рассмотрению, по суті, дане уголовне производство. Сподіваємось, що будемо вже ми кудись рухатись в цьому, в цій справі, оскільки протягом тривалого часу не можна було розпочати з причин то хвороби, то неявки учасників процесу. Тому наразі розпочали. Через відсутність обвинувачуваної та двох її адвокатів засідання вирішили продовжити 21 листопада. Лариса Говина, агентство телевидения новости. Чекали своєчасної подачі опалення та відсутності проблеми з гарячою водою, а дочекалися потопу у квартирах та під'їзді. Трубу прорвало в одному з житлових будинків в Новобаварському районі. Коли комунальники обіцяють вирішити проблему, розповість Христина Асика. Дірки у стелі, мокрі стіни, зіпсовані меблі та відсутність світла в квартирі. Цьогорічний початок опалювального сезону для пенсіонерки Наталі Нестеренко тепер більше схожий на жах. Наприкінці минулого тижня, коли тепловики після першої невдалої спроби дати до будинків тепло спробували зробити це знову, потік гарячої води прорвав трубу та залив ледь не весь під'їзд. Вихожу, перша потекла кухня і туалет. Я коли зайшла в цю кімнату, тут просто йшов лівень гарячої води. В цій кімнаті і в коридорі. Вбирали хто як мог, хто веником, хто совком. Води було приблизно, стояло сантиметрів 20. Жінка мешкає на третьому поверсі. Каже, потужний струмінь гарячої води заливав квартиру більше ніж годину. Рівно стільки їхала аварійна бригада. На її питання, чому перед запуском не перевірили стан труб, сказали, що поспішали до іншого будинку. Хоча рівно за день до цього так само прорвало трубу і в сусідньому під'їзді будинку. Та от тільки сьогодні перший день не капає. Капала до сих пор, стікала вода. От бачиш, все сипеться до сих пор. От раствор весь сипеться з потолка. І я так думаю, що він упаде і цей залишився потолок. Руйнується стеля через порив труб, розповідає пенсіонерка. Вже не вперше. Декілька років тому окропом з горища залило ванну кімнату. Проте після цього, незважаючи на численні звернення, капітальних ремонтів будинку ніхто не здійснював. Та й до цьогорічного опалювального сезону комунальники не готувались. От це утром вилив син в 9 часов где-то. Тепер, аби хоч якось зменшити вологу в квартирі, працює спеціальний пристрій. За його оренду пенсіонерка змушена викладати 200 гривень щоденно. Та ще й зі страхом очікує на платіжки за електроенергію. Тим часом в холодних квартирах вже котрий день сидять й інші мешканці будинку. Розповідають, кожної зими даються в знаки проблеми, які не вирішувались в будинку роками. В квартирі немає, яке отоплення, і нас, якщо поламали, якщо там порвали труби і все, в нас немає отоплення. З цієї сторони балкон у нас стік йде взагалі по стіні вода, льод висить. Вже другий день поспіль комунальники активно працюють на горищі, кажуть місцеві, замінюють трубу. Виписали документи, видали роботу, от ми її производимо. Ми, вичі, піднялися на чердак і побачили, який там бардак. Повернути тепло до квартир обіцяють одразу по завершенні ремонту. Тим часом пенсіонерка, яка постраждала від невдалого початку опалювального сезону, планує звертатися до харківських теплових мереж, аби ті відшкодували завдані їй збитки. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Видели, що з криші дим йшов, і все, більше нічого. Ну, що підійшли вже ці пожежники, ці всі, страшно ж було. Масштабна пожежа в готелі. Десятки надзвичайників боролися із вогнем протягом декількох годин. Площа пожежі склала близько 400 квадратних метрів. Тошнота, рвота, жидкий стул.
Ну, когда человек желтеет, тогда уже все становится ясно. Желтеют склеры, желтеет кожа. И нужно обращаться к врачу. Спалах гепатиту у Харківській області. Чому хворобу складно виявити на ранній стадії та якою має бути профілактика? Очень нас тяжелая игра ждет в Максимире, там будет полный стадион. Динамо Загреб там обыграл Аталанту, поэтому ожидает нас очень хорошая игра и все открыто до конца. Если мы хотим там забрать очки, значит надо сыграть лучше, чем сегодня. Ліга чемпіонів у Харкові. Шахтар розписав результативну нічию із Загребським Динамо. Подробиці у регіональному випуску вже за мить. Масштабна пожежа у Харкові. Напередодні рятувальники боролися із вогнем в одному з готелів міста. Дерев'яні конструкції розгорілися на площі близько 400 квадратних метрів. Декілька людей евакуювали. Обійшлося без жертв. Покрівля у готелі на вулиці Пестеля спалахнула напередодні близько 17-ї години. Одразу ж спрацювала пожежна сигналізація. На місце займання виїхало більш ніж півсотні рятувальників на 8 автоцистернах та 3 автодрабинах. Вогонь по дерев'яних конструкціях поширювався досить швидко і на момент приїзду пожежних горіло близько 400 квадратних метрів покрівлі. Бачили, що з криші дим йшов. І все, більше нічого. Ну, что подошли уже эти пожарники, вот эти все. Страшно аж было. Когда приехали, никто за помощью не обращался. И во время тушения пожара тоже постраждалых не было. За словами помічника начальника ГУ ДСНС в Харківській області Ігоря Лупандіна, адміністрація готелю зреагувала досить оперативно. Вони евакуювали людей і співробітники, які пройшли навчання з пожежної безпеки, кинулися самостійно гасити вогонь, чим скоротили час на локалізацію пожежі. Всі норми безпеки на цьому об'єкти були виконані. Оце все своєчасна правильна робота адміністрації, виконані ті правила пожежної безпеки, які способствували швидкій евакуації людей, які там проживали на той час, у тому числі і співробітників цього готелю. Близько 8-ї години пожежа була повністю ліквідована. Окрім покрівлі, за словами Ігоря Лупандіна, будівля не постраждала. Ця пожежа не вийшла за межі покрівлі, бо там вона не могла перейти в інше, бо там виконані всі правила, там були негорючі матеріали. Попередні причини, які там розглядаються, це в першу чергу це технічні, пов'язані чи з електропроводкою, чи з використанням того обладнання, яке там є, мається на увазі, там є ще в них бані. Остаточну причину виникнення займання та суму збитків, яку поніс готель, фахівці наразі з'ясовують. Аліна Тюхай, Вадим Максименко, Роман Даніщук, агентство «Телевідіння новості». Спалах захворюваності на гепатит. Від початку жовтня одразу декілька сімей потрапили до лікарень області із ознаками небезпечної хвороби. Медики кажуть, важливо вчасно встановити діагноз, аби уникнути важких наслідків. На Харківщині зафіксовано спалах гепатиту. Так, за останній тиждень із таким діагнозом до лікарень потрапило одразу кілька родин – діти та дорослі. Так, зокрема, до дитячого інфекційного відділення обласної дитячої лікарні з Краснокутського та Дергачівського районів днями було госпіталізовано 6 дітей віком від 3 до 15 років. Троє дітей було 8, 6 і 3 років. Це дітки, які поступали всі одномоментно 13 числа, поскольку было заподозрено, тоже был заподозрен гепатит по желтушности склер, по желтушности небольшой кожных покровов и все. Они все поступали в состоянии средней тяжести, им всем виставлен діагноз гепатита А. У такому ж самостані привезли і дітей з іншої сім'ї. За словами головного лікаря, збільшення випадків захворювання на гепатит має свою періодичність. Зазвичай найбільшу кількість хворих фіксують в кінці літа та на початку осені. Все ж після літнього відпочинку і всіх відпочинків діти пішли в школу і
коллективно объединились. Вот тогда уже путь передачи может быть не только внутрисемейный, а может быть уже и путь передачи в классе, в школе, через какие-то предметы, через что-то другое. Завідуюча відділенням лікарні Людмила Белоконова каже, що виявити ознаки гепатиту спочатку складно, коли вони перетинаються з ознаками десятків захворювань. Усе стає очевидним лише тоді, коли шкіра та очі хворого набувають характерної для гепатиту прикмети – жовтіють. Протікають, може гріпоподобні бути форми, коли повищається температура, болить голова. Появляется и кашель, и насморк может появляться. И по диспептическому типу, когда тошнота, рвота, жидкий стул. Но когда человек желтеет, тогда уже все становится ясно. Желтеют склеры, желтеет кожа, и нужно обращаться к врачу. Лікарі рекомендують заради профілактики в першу чергу дотримуватися елементарних правил гігієни, а саме регулярно мити руки, не пити сиру воду та не їсти немиті продукти і овочі. А виявивши перші насторожуючі симптоми, не зволікати із візитом до лікарів, а не займатися самолікуванням. Юлія Горобченко, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новості». Донецький «Шахтар» не зміг виграти у Харкові у Загребського «Динамо» в матчі групової стадії Ліги чемпіонів, після чого ще й туман вніс корективи у відліт футболістів донецької команди до міста їх мешкання – Києва. Виліт переносився з минулої ночі на сьогоднішній день, після чого він ще двічі відкладався. Завдяки донецькому «Шахтарю» гімн футбольної ліги чемпіонів у Харкові – це вже осіння буденність. «Шахтар» третю осінь поспіль грає у Харкові свої домашні матчі групової стадії ліги чемпіонів. Поєдинок проти Загребського «Динамо» вийшов інтригуючим. Почалось для української команди все гарно. «Шахтар» спочатку повів у рахунку, відзначився Євген Коноплянка після вишуканого пасу Марлоса. При цьому Коноплянка вчасно змістився з флангу в центр. Ну, посмотрел, просто я увидел, где Жуни находился, чтобы не бежать в его же место, в его же зону, поэтому выбрал свободную зону, тем более у Марлита была свободная нога, поэтому нужно было вбегать, и он это исполнил. Жуня в інтерв'ю Коноплянки – це жуніор Мораес, Марліто – це Марлос. Ну а після голу Коноплянки «Шахтар» пропустив двічі. Другий гол з пенальті, що був призначений за фол воротаря Андрія П'ятова проти гравця «Динамо». Там на повторах, ну, видно, що його завалив. Ну, повтори не показують повного відео. Там він просто приходить блокувати. Я суддею показував, говорю, він приходить спеціально, він не грає ні в м'яч, він не дивиться на нього, він просто грає в воротаря. Ну, суддя так вирішив. Тобто, там видно, що, ну, я знаю просто, що він перед цим стояв, просто мені в корпус грав. Поступаючись 1-2, «Шахтар» з голом Додо все ж відігрався, і матч закінчився в нічию 2-2. Проте, з точки зору турнірної стратегії, «Шахтарю» вкрай була потрібна в Харкові перемога. А тепер необхідно перемагати «Динамо» у наступній грі в Загребі. Ось нас тяжела гра чекає в Максиміре, там буде повний стадіон. «Динамо» Загреб там обіграла «Аталанту». Поэтому ожидает нас очень хорошая игра и все открыто до конца. Если мы хотим там забрать очки, значит надо сыграть лучше, чем сегодня. Після матчу вночі «Шахтар» мав вилітати з Харкова до Києва, де мешкають футболісти. Проте корективи вніс туман. Через це команда переночувала в Харкові в готелі. Сьогодні в день гравці «Шахтаря» приїхали в аеропорт. Потім виліт двічі переносився, бо борт, який мав їх забрати, ніяк не міг через той самий туман вилетіти з Києва до Харкова. Нарешті близько 17-ї години «Шахтар» таки полетів у столицю. Віталій Лапскір, Юрій Васильєв, агентство телевидения «Новости». Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення.